зустрічайте розвідника. Навіть не знаю, з чого почати. Ти хоч уявляєш, з ким розмовляєш? Якся маєш? Ти хоча б знаєш, хоч трішки, хто я такий? Скажу тобі так, я крутий. Ех, яка краса. Слухаєш мене, так? Отже, травичка зеленіє, сонечко сяє, а я роблю людям боляче. Слухаєш мене, так? І мене не зупинити. Тебе б туди, де я виріс, ти б вже ратиці простяг.